Привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам про свої враження від процедури ботоксу для волосся, які я проводжу сама в себе вдома. Процедуру я вирішила зробити в перший раз ще 3 місяці тому, і зараз на відео ми з вами будемо проводити процедуру вже вдруге. Ну і так як я роблю її вдруге, то зрозуміла, що мені сподобався результат. Отже, таким моє волосся було до. Відео знято ще на початку лютого, і тут ще я навіть не сива. Ех, були часи. І тут на волосі є шампунь, бальзам, маска, незмивашки і масло. Коли я зрозуміла, що хочу робити собі саме ботокс, за відгуками я вибрала для себе ось такий набір від Inar. Він розрахований на одне використання. Взагалі, як саме я зрозуміла, що ботокс, я просто прочитала в інтернеті на багатьох різних ресурсах опис різних процедур подібного характеру, і я обрала для себе ботокс, тому що я добре знаю тип свого волосся і що йому потрібно. Якщо ви не впевнені в тому, що вам треба, то, звичайно, краще звернутися до спеціаліста. В нашому місті зараз з гарними спеціалістами, не дуже. Тому я вирішила ризикнути і зробити все сама. Відвалиться волосся, відвалиться. І вже буквально на першому ж моменті я скажу, що виникають питання. Це оцей розчин для ботоксу. Це компонент 2 і 3. Перший – це був технічний шампунь. Як же воно смердить? Технічний шампунь – це дуже класна штука. Їм приємно мити голову, він дуже смачно пахне. Після нього волосся просто чудової якості, все прекрасно. Тут я вже, до речі, помила ним голову, посушила волосся феном. І в повну противагу йому розчин для ботоксу. Він смердить просто нереально. І от я вам так скажу, що в той момент, коли ти починаєш наносити розчин на волосся, воно починає смердіти вдвічі сильніше. Я, до речі, робила це руками. По факту його треба робити щіточкою спеціально, але в мене довге волосся, його багато, і зручніше, і швидше мені вдалося це робити руками. Далі треба витримати розчин 20 хвилин і просушити волосся феном до повного висихання. Отут сморід знову посилюється. Серйозно. Нереально посилюється. Далі ми переходимо до третього акту марлезонського балету. Він, до речі, останній. Я витягую волосся прасочкою. Моя така старенька, древненька і дуже стрьомненька. Чому така? А тому що мені не шкода увазюкати її розчином. А він таки трошки залишає сліди всередині прасочки. Тому ось так. Я поступово витягую волосся кожну прядку по 3-5 разів. І в цей момент сморід збільшується ще втричі. Якщо прядка волосся опиняється біля вашого обличчя, біля ваших очей, ви бачите, що в мене все волосся далеко від очей, а воно просто виїдає ті очі, і вони починають сльозитися. Робити це треба реально в дуже добре провітрюваному приміщенні, або навіть краще на вулиці. Я робила це на кухні під включеною витяжкою, і, чесно кажучи, це рятувало зовсім небагатько. І процедура ця займає десь близько півгодини, тому що кожну прядку таку треба потрошки по 3 рази провозюкати. Тому варто задуматися, якщо ви любите хімезних запахів і ви знаєте, що ви його не витримаєте, то воно вам не треба, або просто збирайтеся з цим ділом в салон, там принаймні буде трошки легше. Отак я виглядала після того, як я повністю вирівняла і витягнула все волосся. Привіт! На цьому етапі найгірші процедури вже закінчилися. Тепер треба просто промити волосся водою, теплою, без шампуня і без будь-яких миючих засобів. І можна насолоджуватись результатом. І ось що я маю. Тут на волосі є тільки шампунь і бальзам, і ботокс, більше нічого. Мені подобається, що волосся виглядає просто прекрасно, але при цьому за ним треба набагато менше догляду і менше заморочуватися з доглядом за ним. І виглядає, до речі, більш об'ємно. Господи, яка ж я тут сива, мать його їдіть. Ми зараз не про те. Ще мені трошки заморочено, що не будь-яким шампунем тепер можна мити голову, варто використовувати лише безсульфатні засоби, але реально воно того дуже варто. Я дуже задоволена тим результатом, який я отримала на сьогоднішній день, і я точно впевнена, що буду робити ще раз ботокс, і, можливо, навіть сама.
А на цьому я всім дякую за увагу, всім доброго здоров'я, мирного неба.